У Житомирі встановлять перший в області туристично-інформаційний кіоск. Над проєктом «Сенсорні стели Житомирщини» у Тіці почали працювати ще з червня. Місяць чекали на погодження розміщення такої стели від влади міста, і тепер з відповідним дозвілом та візуалізацією проєкту чекають на виділення коштів. Приблизна вартість однієї стели – 200 тисяч гривень. Її придбають у переможця тендеру. Перша сенсорна стела буде розташована біля облдержадміністрації. Вона зручна в експлуатації та в оновленні даних, каже директор ТІЦУ Василь Кравчук. Зміну можна вносити, не виходячи навіть з офісу. В цій стелі є підключено до Wi-Fi, тобто з кабінету, з телефону навіть ми зможемо взяти, набрати те, що нам треба, і викинути це на екран цієї стели. Якщо це буде якийсь захід, наприклад, скажімо, проходить ЗТ Експо в Житомирі, ми можемо надавати цю рекламу на цю стелу. Також в цих стелах будуть всі наші маршрути туристичні по всій області. Планується, що інформаційна стела буде багатомовною, тобто розрахована і на іноземних туристів. Хочемо, щоб це була англійська, українська, німецька, французька, тобто всі мови Євросоюзу. От, з часом вони будуть додаватися. Спочатку він буде працювати на українській мові, скажімо так, в такому тестовому альфа-режимі. Тобто ми виявимо всі баги, які там є, будемо над ними працювати і зробимо так, що це буде один з найкращих сенсорних кіосків в Україні. В перспективі такі інформаційні стели з'являться і в інших містах Житомирщини. Плануємо, що наступного року такі кіоски також з'являться в інших містах області, тобто Бердичеві, Коростені, Новограді, Олевську і так далі. Віроніка Соболєва, Олег Ціпоренко у центрі подій на СТВ.